Завтра в центрі Маріуполя перекриють дорогу. 23 травня почнуть ремонт ділянки проспекту Миру – від вулиці Леваневського до проспекту Будівельників. На першому етапі роботи будуть проводитися на ділянці дороги на смузі в напрямку АЕС-2. Приватному транспорту проїзд закриють, а пасажирський буде проїжджати без зупинок. У вихідні дні буде знята напруга контактної мережі, а отже зупинено рух тролейбусів по проспекту Миру на відрізку дороги від вулиці Леваневського до проспекту Будівельників. Мы планируем за два дня подготовительных провести работы по демонтажу и так, чтобы в понедельник подать напряжение на контактную сеть и троллейбусы дальше запускать. Первый этап продлится ориентировочно 2-3 недели, дальше перейдем на следующую сторону, о чем мы будем дополнительно информировать.